Найчастіше люди тонуть після вживання алкоголю, вважає житель села Устя Кам'янець-Подільського району Микола Німець. Чоловік 64 роки, живе поряд Дністра. Через п'янку, а що, п'яні на воді, от у мене приїхав колега був. Ну що, ми там віддихали, трошки перебрав, пішов і не випив, та все. Водолазно-рятувальне відділення в населеному пункті Устя функціонує з 2015 року, каже його керівник Ігор Мельник. Щодобово для несення служби заступають водій-моторист, водолаз і старші зміни. На рятувальній станції є кабінет фельдшера, кімната відпочинку, кухня, додає Ігор Мельник. За свій час існування було врятовано 67 людей, з них четверо дітей. Так, в цьому році вже врятовано 9 людей, а в попередньому – 11. Для своєчасного реагування на надзвичайні ситуації водолазно-рятувальне відділення має на балансі швидкісний повітряний катер «Аероглісер», який розвиває максимальну швидкість по воді 110 км, та надувний човен «Бріг» для патрулювання акваторій. За словами Ігоря Мельника, службу на станції несуть 5 водолазів, 3 водія-моториста та фельдшер. Зона патрулювання займає 10 км вище річкою Смотрич та річкою Дністер, як вище 10 км, так нижче. Від Сокола до Великої Свободи. На аероглісері встановлено двигун потужністю 600 кінських сил, каже водій-моторист Денис Романов. Посадковий місце 5 чоловік, він стоїть на алюмінієвій платформі, вагає тонну 100. Швидкість потрібна, щоб ми швидко доходили до місця, куди ми маємо йти. Там, наприклад, його перевага в тому, що він проходить добре в болотах, камішах, де мілко, про ми можемо ним дійти. Ще одна перевага аероглісера в тому, що його гвинт не заплутується у рибацьких сітках, додає Денис Романов. За словами старшого водолаза Сергія Мороза, кожен водолаз заплутувався у браконьєрських сітках. У нас, мабуть, кожен водолаз заплутувався і неодноразово щорічно водолазних в рибацьких сітях. Звичайно, ми ріжемо їх водолазних ножем і витягуємо, і спалюємо. Багато розпорядження від 35 до 40 кілограмів. Занурюватись можна, воно розраховане на глибину до 40 метрів. Повітря вистачає в залежності від специфіки дихання водолазом, наприклад, для до 10 метрів глибина повітря вистачає близько години. За минулий рік, відповідно, бійцями нашого відділення було піднято 8 утопленників, 8 тіл на поверхню. Цього року поки що один. Початку року на Дністрі потонуло двоє людей, розповідає начальник сектору зв'язків зі ЗМІ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій області Олександр Гулько. В області з початку року на водних об'єктах загинуло 34 особи. Минулого року потонула 41 людина, додає Олександр Гулько. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.